друге, надзвичайно цікаві птахи, і справа не тільки в умінні деяких з них розмовляти. Недарма вони користуються такою популярністю у якості домашніх улюбленців у багатьох країнах. У папуг відмінно розвинене відчуття ритму. Вони можуть дійсно ритмічно танцювати під музику. Зграї папуг у дикій природі можуть бути величезними. Найбільша зграя, яка коли-небудь була виявлена, налічувала близько 70 тисяч птахів. У пошуках їжі папуги, наприклад, какаду можуть за добу пролітати більше 700 кілометрів. Більшість папуг живеться рослинною їжею. Іноді ловлять комах, але папуги породи Кеа – справжні хижаки. Вони нападають навіть на досить великих тварин, наприклад, на овець. Найменші папуги живуть у Папуа-Новій Гвінеї. Розмір дорослого папужки, а точніше довжина його тіла, становить 8-9 см. Найбільші папуги – амазонські. Вони розміром з трирічну дитину. Довжина їх тіла може перевищувати метр. І сьогодні мова піде саме про одного із представників амазонських папуг. У Сполучених Штатах Америки папуга на прізвисько Бейбі виступив свідком у справі про пограбування квартири. На судовому засіданні він назвав імена грабіжників, тому що він їх запам'ятав, і як наслідок вони були затримані і понесли кримінальну відповідальність. Сьогодні, друзі, знайомимося із папугою. Ці тварини здатні вивчати до 400 слів і є один із них рекордсменом Книги рекордів Гіннеса. Зовут Вовочка, Вовочке уже 30 лет. Очень такой добрый, ласковый попугайчик. Ну, чужих людей немножко побаивается. Ну, можно научить разговаривать. Он разговаривает у нас, но под настроение. Песенки поет тоже. Кушает орехи, фрукты, овощи. Ну и очень общительные. Живут до 70 лет эти попугайчики. Так что если за ними правильно ухаживать, то это будет вам друг на всю жизнь. Окрас. Чи він буває лише такий зелений, чи вони може да, якимось амазони, синім відтінком? Амазони зелененькі. Ну, пюрышки у них є на хвостики немножко другого цвіту, там оранжевенькі, синенькі, но очень красиво у него пюрышки переливаються. І головка жовтенька, і щочки жовтенькі у амазонах.